У Зарваниці невдовзі відчинить двері дитячий табір. Тут малеча зможе не тільки відпочити, а й одержати духовну підтримку. Усі умови для функціонування закладу створила одна із громадських організацій Тернополя. Опікуватися табором буде комісія у справах молоді Тернопільсько-Зборівської єпархії Української греко-католицької церкви. Близько 20 років цим приміщенням у Зарваниці користувались прочани для перепочинку або ночівлі. Проте стан будинку потребував оновлення. Допомогти покращити умови взялися активісти громадської організації «Тернопіль-Європейський». Молодіжна комісія, яка опікується цим будинком, сама би нічого не зробила. Ми завжди знаємо, що Господь Бог нам дарує добрих людей і добрих покровителів. Я хочу подякувати вам, Дмитро Михайлович, вашим працівникам, людям, які цих 2 чи 3 тижні усильно працювали. Спільно з отцем Орестом, це була його ініціатива, він мене переконав, що потрібно трошки їм тут допомогти, обновити меблі, зробити невеличкі ремонти. Наша громадська організація, вже не перший рік, в принципі, ми допомагаємо цьому дитячому будинку. Тепер у приміщенні сучасний ремонт і нові меблі. Є кухня, душові та санвузол. Відтак незабаром у Зарваниці відкриють літній табір. Діти зможуть відпочити тут не лише фізично, а й духовно. Тут можуть бути, знаходитися в цьому таборі будь-хто. Будь-які діти, але це моя особиста ініціатива спільно з отцем Орестом, щоб сюди ще організувати поїздку і відпочинок іменно для цих діток, чиї батьки загинули і чиї батьки зараз воюють на Сході, захищають нашу державу. Віталій Цимбалюк запевняє, що на цьому співпраця громадської організації із церквою не завершиться. Всіляко допомагати втілювати подібні благородні ідеї в життя будуть і надалі.